Диви, вон чели на пу... Ебать! Сука, пи***ари! Специальность боеприпасы и взрывателей звучит громко, интересно. Мы сейчас выполняем гособоронзаказ. Тут лежат, блядь, маленькие дети, блядь. Вот. Наше предприятие ежедневно способствует решению сложных задач нашей страны. Тут все лежали маленькие дети, все, блядь. Мы вносим очень большой вклад в истребление нацизма. Три тижні тому Росія здійснила черговий масований ракетний удар по українських містах. Кинжали, і калібри, і іскандери, і циркони, і мало не половина модельного ряду з індексом Х. Усе це летіло у тому числі по житлових будинках і лікарнях. У Києві в той день ракета поцілила, зокрема, в Охмадит – найбільшу і найвідомішу в Україні дитячу лікарню. Зруйнований корпус, розбиті операційні, діти під апаратами прямо на вулиці, а хірурги, які буквально щойно оперували, тепер розбирають завали. На місці удару знаходять рештки корпуса і двигуна, за якими вдалося ідентифікувати. По Охмадиту вдарили ракетою Х-101. Це крилата ракета класу «Повітря-Земля», тобто одна із тих, які росіяни по нас запускають із стратегічних бомбардувальників Ту-160 і Ту-95. Запускають уже не перший рік. Росіяни активно використовують Х-101 під час обстрілів практично від самого початку повномасштабного вторгнення. І от що цікаво, ця модель не нова, її розробили ще у 80-х. Але росіяни зараз вистрілюють не совєтський боєзапас. Вони продовжують цю ракету виробляти. Буквально у травні по нас летіли екземпляри, які зійшли з конвеєра за місяць до обстрілу. А ще росіяни продовжують невпинно модернізувати цю ракету. Встановлюють систему відстрілу фальшцілей, щоб обманювати наше ППО. Подвоюють бойову частину, додають касету, аби зробити цю ракету ще більш смертоносною для наших людей. Адже касета – це найчастіше саме про знищення великої кількості людей. І знаєте, ми тут подумали, здається, час поговорити про тих, хто це робить. Не про пілотів стратегічних бомбардувальників, які запускають ці ракети, і не про генералів, які віддають наказ це зробити. Це все вже було. Час поговорити про тих, хто робить самі ракети. Мене звати Леся, ви дивитеся Бігус.Інфо, і сьогодні говоримо про конструкторське бюро з дуже милою, але дуже оманливою назвою «Радуга». Перш ніж почнемо, перевірте, чи ви підписані на цей канал, аби не пропускати найсвіжіші розслідування та репортажі з фронту. Підписалися? Полетіли. Это оружие, особенно для дальней авиации, оно начиналось здесь у нас на «Радуге». И то, что сегодня находится оружие на самолетах дальней авиации, это высокоточное, там дальние называют, там суперточное и прочее, это все создано МКБ «Радуга». Государственное машиностроительное конструкторское бюро «Радуга» винаходить, виробляє та удосконалює смерть із 1951 року. Це одне із підприємств російської державної корпорації «Тактическое ракетное вооружение», яке спеціалізується на крилатих ракетах. Саме з його конструкторських креслень і його виробничих цехів виходить модельний ряд із індексом Х. Х-22, якою вдарили по торгівельному центру в Кременчуці, Х-59, які росіяни розкидають куди попало, від приватних будинків на Полтавщині до заправки у Дніпрі. Її варіант Х-69, яким знищували Трипільську ТЕС. Х-101, яка, окрім Охмадиту, уже не раз завдавала руйнувань і смертей. Це вона поцілила у житловий будинок на Лук'янівці у Києві в 22-му році. Х-55, Х-555 і купа іншого Х-лайна, яке вбиває і калічить. Розташована «Радуга» у місті під назвою Дубна, що розкинулося на берегах річки Волга у 100 кілометрах на північ від Москви. З одного боку, цілком собі у радіусі дольоту зграї яких-небудь бобрів чи лютих, скажете ви. З іншого боку, цілком очевидна і причина, чому цей філіал пекла досі не забавовнило. Дубна – місто специфічне.
Одне з тих, які росіяни називають «Наукоград». Тут до чорта дослідницьких і виробничих стратегічних об'єктів. Наприклад, Об'єднаний інститут ядерних досліджень, у якому будують власний адронний колайдер за купу мільярдів. Мало кто понимает, что это такое, для чего нужно, как работает. Но гордятся все. Або Дубнянський машинобудівний завод. На його базі виросла не тільки «Радуга». При ньому ж нещодавно збудували і новий завод по виробництву БПЛА. Ну і, власне, сама «Радуга», яка за 2 роки повномасштабки кратно збільшила виробництво. За повелінням Путіна тут будують нові цехи, вводять графік 24/7, наймають ще більше людей. Їм удвічі-тричі збільшили зарплати і почали видавати житло у новобудовах. Коротше, Дубна, варто розуміти, добре захищене місце. І не тільки завдяки довкола московському ППО, але й саме по собі. Місце, у якому виробники зброї почувають себе комфортно, безпечно і безкарно. І це прикре непорозуміння, яке варто припиняти. Священна дубнянська корова має перестати бути недоторканною. Кілька місяців тому партизани руху АТЕШ повідомляли, що через агента на заводі змогли отримати деякі документи щодо виробництва ракет. А отже, туди, куди поки не можуть долетіти ударні БПЛА, можна і є кому дійти ногами. І ми сьогодні підкинемо декілька адрес, куди варто навідатися у гості. Адрес і прізвищ, адже, як влучно зазначив один із керівників «Радуги», головна цінність конструкторського бюро – це люди. Секретов нет, секреты только в одном – технологии, в людях и вот тут. От тут пропоную зупинитися на хвилинку, дати Лесі відпочити, а нам всім трохи видихнути. Я впевнена, що усім важко слухати такі історії. Відчуваєте роздратування, тривожність. Все це призводить до внутрішнього вигорання, коли зовсім опускаються руки і немає бажання рухатися далі. Впоратися в таких випадках самотужки справді важко. І от тут може допомогти розмова. Розмова з професійним психотерапевтом. Щоб довго не шукати саме професіонала з досвідом, раджу йти на «Розмова». Це платформа перевірених фахівців. Тут ви зможете знайти людину, з якою вам буде комфортно і просто, і яка максимально відповідатиме вашим запитам і потребам. Обрати зручний для вас час та формат сесії. За промокодом BIGUS20 матимете знижку 20% на першу сесію. А лінк на сайт та інстаграм «Розмова» ви знайдете в описі до цього відео. Як би банально це не звучало, але інколи змінити життя може звичайна розмова. Ну а тепер, Лесю, продовжуй. Вище керівництво «Радуги» завжди було доволі публічне. Залюбки роздавали коментарі і колишній директор Трусов, і нинішній Багатіков, і головний інженер Утріванов, і головний конструктор Сиздиков. Сьогодні Росія сильна, самостоятельна, якою должна бути. Тож осінтери проекту «Мольфар» уже публікували дані керівного складу. Але ми сьогодні хочемо поговорити не про начальство, а про тих маленьких звірят, які щодня загортають шоколад у фольгу. Якщо раптом хтось собі уявляв, що інженери і конструктори ракет – це все сиві діди типу Сиздикова, якісь фанати Сталіна і Холодної війни, які застряли мізками у совку, у мене для вас паршиві новини. Удосконалюють і виготовляють ракети сьогодні 20-30-річні спеціалісти. І це нове покоління, воно зовсім інше. І, маю зазначити, доволі оригінальне, а ще дуже прагматичне. Вони сидять в інстаграмі і носять американські бренди, катаються на серфі і подорожують на Гоа. Влаштовують стріт-фестивалі, а на новорічний карнавал обирають костюми не Баби Яги і Кощія, а Пікі Блайндерс. Проглянувши їхні соцмережі, ви цілком можете подумати, що це звичайна молодь. Хтось, може, навіть вжив би слово «нормальна», якби його, в принципі, можна було вживати щодо росіян. Адже по сторінках більшості із них ви навіть не здогадаєтеся, чим насправді вони у цьому житті займаються. Поза фестивалями, спортивними змаганнями і родиною. Більшості, а втім, не всіх, бо є серед інженерно-конструкторського молодняка і такі, хто щиро пишається тим, де працює і що робить. Навіть вважає свою роботу престижною. А чому б і ні? Висока зарплата, служебки в новобудовах,
тепло світло і мухи не кусають. Тож цілком можна і махнути рукою на той факт, що результатом твоєї роботи є знаряддя масового вбивства. Давайте з оцих других якраз і почнемо. Специальность боеприпасы и взрыватели звучит громко, интересно, поэтому заинтересовало и по сравнению с другими направлениями выбрал это. Терещук Дмитрій Ігорєвич, 26 років, родом з Уссурійська, Приморський край. Це, якщо що, кінець російської географії, аж коло Кореї. Освіту отримав у Балтійському державному технічному університеті, більш відомому як воєнмех. Це, якщо що, в Пітері. Посада – інженер-конструктор 3-ї категорії, виконуючий обов'язки провідного конструктора. Терещук активно веде соцмережі і відкрито пише, що працює на «Радугу». Ступінь гордості від даного факту можна оцінити по статусу ВКонтакті. Обитатель мира холодного оружия и кипящей крови. Шкода тільки, що досі ніхто не сказав спеціалісту по боєприпасах, що холодна зброя – то клинки, а не ракети. А може просто жарт про «зомбоящик сожрал мой мозг» – то був зовсім не жарт. Обитатель странного міра любить сноуборд та історичні реконструкції. Прям дуже любить історичні реконструкції. Відслужив у армії, відучився в Пітері, потім одружився і двинув на Дубну. Важливий момент. Терещук закінчив універ у 22-му році. Тоді ж влаштувався на «Радугу». З його слів, це було у березні 22-го року, коли уже у розпалі була війна з Україною, коли уже всім було зрозуміло, куди саме летять ракети з цієї «Радуги». Після універу він не був зобов'язаний іти працювати саме туди. У нього був вибір. Просто на кафедрі запропонували «Радугу», і він з задоволенням пішов. Чим конкретно тепер займається провідний конструктор Терещук? На початку цього року його чествували як лауреата всеросійського конкурсу «Інженер года-2023». Є коротка довідка. Терещук працює над дисертацією про ложні цілі в составі авіаційних средств пораження. Пам'ятаєте, ми казали, що «Радуга» невпинно модернізує ракети, у тому числі оснащує їх різними засобами протидії ППО по типу фальшцілей. Ну, чимось таким Терещук і займається. Конструктор, як ми вже зазначали, одружений. Дружину звати Владіслава, і вона, найвірогідніше, теж має стосунок до оборонки. Сторінку ВКонтакті вона закрила, але завдяки дитячій в Однокласніках бачимо, що вона теж із Уссурійська. А по фотоальбому самого Терещука, що пройшла разом із ним увесь довгий шлях через Пітер у Дубну, явно не просто так за компанію. Ось вона разом із чоловіком та іншими воєнмеховцями на університетській вікторині. А ось у компанії, яку сам Терещук назвав «Основная проектная мощь ПК Союз». Патріотичний клуб «Союз» – це очолюване раніше Терещуком об'єднання студентів воєнмеха. А ось на історичній квест-грі вона у команді того ж студентського об'єднання. Коротше, є цілком обґрунтована думка, що влада закінчила той же воєнмех. Це щонайменше, а щонайбільше також працює на «Радугу». Бо ми знайшли ось таку новину у місцевій пресі про новосілля співробітників конструкторського бюро Терещуків. 5 семей молодых специалистов ГосМКБ «Радуга» в самое ближайшее время заедут в новые квартиры. Далі пряма мова супругов Терещуков. Условия, на которых мы заключили договор с предприятием, нас очень устраивают. Для молодого специалиста это отличное начало, отличный старт. Подобных предприятий, где бы работали такие жилищные программы, как на «Радуге», единицы. У нас однокомнатная квартира, 42 квадратных метра. Йдеться про будинок за адресою вулиця Програмістів, дом 13, корпус 1, який виявився геть непростим будинком. По суті, це анклав співробітників «Радуги». У 22-му році, коли конструкторське бюро почало маніакально розширятися і понаймало багато нових людей, для частини тут обладнали гуртожиток, загалом на 65 осіб. А частину квартир співробітники, такі от як Терещуки, прямо розкупили. Докупи вийшов майже весь будинок. Общежитие занимает первые 3 этажа, а с 4 по 7 квартиры для сотрудников ГосМКБ «Радуга». При поддержке предприятия жилье они приобрели в рассрочку на 10 лет по цене ниже рыночной.
Тобто 7 поверхів у ЖК, де їх загалом у різних під'їздах від 7 до 9. Конкретно у цьому під'їзді виходить, що більшість мешканців – це співробітники «Радуги». І знаєте що? Деякі з них пішли працювати на підприємство, яке виготовляє смерть, або ж, прийшовши раніше, лишилися там батрачити попри криваві ракетні обстріли України саме заради квартири. Наприклад, ще одна щаслива родина новоселів – сімейство Матвей и Ксения Назарян. Матвей Назарян – главный специалист. На предприятии я работаю 5-й год. Еще во время учебы в Самарском аэрокосмическом университете, когда приезжал на МКБ на практику и дипломное проектирование, нам рассказывали, что на предприятии работает жилищная программа. И это обстоятельство стало одним из решающих факторов моего прихода на МКБ. Назарян Матвій Каренович, 29 років, родом із Самари, освіту ви уже чули. Раніше значився на «Радугі» інженер-конструктором, тепер, як бачимо, уже головний спеціаліст. Дружина Ксенія місцева, дубенчанка, але, судячи з усього, в оборонці не працює. Зате пише цікаві вірші. От, наприклад, вірш «Заперт». «Заперт в панельной коробке, на улицах бродять орки». Та ні, навряд Ксенія розуміє всю іронію свого метафоричного ряду. Але ми відволіклися. У цей же будинок по вулиці Програмістів вписався і студентський кореш Терещука Федор Сирица. Власне, ви його уже краєм ока бачили. Я до последнего не знал, на кого мне идти учиться, но знал, что это по-любому должно быть связано с оборонно-промышленным комплексом, так как ОПК в целом как сфера является одной из наиболее приоритетных в настоящее время в нашей стране. З дитинства за ОПК Сирица Федор Владимирович, 26 років, родом з Оленігорська. Це інший край географії, цього разу крайня північ. Освіта – воєнмех, посада – інженер-конструктор 3-ї категорії, виконуючий обов'язки провідного конструктора. Ну або, як він сам висловився у своєму статусі у Телеграмі, «п'ю чай, черчу ракети». Сирица з Терещуком не тільки вчився разом у воєнмеху, не тільки вибрав ту ж спеціальність, боєприпаси і взривателі, не тільки разом із другом пішов працювати на «Радугу». Вони, в принципі, ще зі студентських часів, як Біба і Боба, скрізь разом. На студентських тусовках, на реконструкціях, на робочих двіжах, на неробочих. Я почекаю, поки у вас витічуть очі від цього фото. Проморгайтеся, воно нам ще сьогодні знадобиться. Власне, сьогодні буде багато групових фото, бо в тому числі з них ми зараз будемо витягати імена колег Терещука і Сириці по «Радугі». Друзі, редакція Бігус.Інфо продовжує допомагати нашим захисникам збирати кошти на необхідну техніку. Тож сьогодні попрошу вас долучитися до збору на обладнання для дроноводів спецпідрозділу, які працюють на південному напрямку. Підрозділ займається аеророзвідкою та подальшим знищенням ворога за допомогою FPV та ударних коптерів. Для покращення роботи з FPV-шками їм потрібні наземна станція і ретранслятор. Із потрібних 170 тисяч уже зібрали 40. Давайте допоможемо оперативно закрити решту. QR-код банки ви зараз бачите на екрані, а посилання на банку і номер її карти зможете знайти в описі під цим відео. Дякую. Минулого року Терещук у себе ВКонтакті ділиться груповим фото. Команда МКБ «Радуга» на щорічних інтелектуальних іграх між співробітниками авіапромисловості. Терещука з Сирицею ви тут уже впізнали. З ними на фото зліва направо Гудукіна Валерія, Зайцев Дмитрій, капітан команди «Радуги» Качин Андрій і Лунєв Семен. З цієї шайки нас цікавлять капітан і його сусід, бо вони точно інженери-конструктори. По соцмережах Качина ви про це, правда, навряд здогадаєтеся. У нього там один хокей, естафети, дурнуваті ряжені конкурси. Так, це у них іграшкова ракета. Так, це інженери з ракетного бюро. Чим ще багата сторінка Качина? Ну, хіба віршами про те, що коли їдеш кудись далеко потягом, водку в дорогу нельзя забивати. З особистих даних відомо тільки те, що Андрію Сергеєвичу 37, що приїхав він з-під Пермі, це аж у бік Тюмені, і що освіту здобував у цілком собі цивільному політесі. Але якщо покопатися у старому корпоративному віснику тактичного оружия, то можна дізнатися, що Качин – інженер-конструктор і що працює на «Радугу» щонайменше з 18-го року. Сторінка Зайцева натомість, хоч і не містить відмітки про «Радугу», явно натякає на ОПК.
Зайцев зазначає, що закінчив уже знайомий нам воєнмех, причому за спеціальністю авіа- та ракетобудування. Але якщо полазити по злитих розбазах, то можна довідатися, що Зайцев Дмитрій Ігорєвич, 41 рік, родом із Суоярві Карельської республіки, на «Радугу» почав працювати ще в нульових за напрямком розробка корпусів ракет. Качин і Зайцев, як видно з фото на їхніх сторінках, спортсмени. А спортсмени що? Правильно, полюбляють робити командні фото. Ось це, наприклад, хокейна команда «Радуги», у якій грає Качин. У квітні у неї був дебютний турнір. На відео команду нагороджують, бо вони там виграли бронзу і звання кращого воротаря. Ось фото команди, опубліковані у різних соцмережах «Радуги» і її профкому. Є декілька передом, але найцінніший, звісно, ракурс задом, адже тут видно прізвища на формі. Ідентифікувати зіркового воротаря нам не вдалося. Він Іванов, тут хоч вішайся. Зате решта, на щастя, не Петрови і не Сідорови. Тож тепер ми знаємо, що під номером 88 грає Булаєв. Булаєв Нікіта Михайлович, 33 роки, сам місцевий, з Дубни, вчився тут же. Посада і спеціалізація невідомі. Зате відомо, що на «Радугу» він працює мінімум з 19-го року, адже тоді він уперше засвітився у злитих розбазах з адресою вулиця Свободи, 18, а це стара гуртяга «Радуги». А от під номером 12 знайшовся Васильєв. Васильєв Юрій Іванович, 37 років, родом з Татарстану, закінчував Казанський авіаційний. У соцмережах закрився, але не біда. Ми з'ясували, що на «Радугу» інженер-конструктор Васильєв працює як мінімум останні 7 років. Стільки він світиться з адресою все тієї ж старої гуртяги на Свободи, 18. Це по прописці, а по факту остання відома його адреса – новобудова по вулиці Тверськая. Я ж уже казала, що на «Радузі» хороші зарплати. Взагалі Васильєв дуже активний. Його можна побачити на численних фото із різних змагань і спартакіад. Не тільки з хокею, ще зі стрітболу, баскетболу, ось іще з волейболу. О, про волейбол давайте. Фото цієї команди у пабліках «Радуги» теж вистачає. Або ні, чекайте, тут, вірогідно, варто пояснити, а якого біса в пабліку взагалі роблять усі ці фотки. Чому відкриті сторінки окремих осіб? Зрозуміло. Я вже говорила, що в захищеній Дубні вони почувають себе максимально комфортно і вільно. Але як так сталося, що ракетне конструкторське бюро, яке мало би бути, ну тіпа секретне, завело собі ВК і телегу і почало вивалювати туди свій особовий склад? Расширяем, значит, производственные площади, нанимаем на персонал висококваліфіцірований. Пабліки почали створювати навесні 22-го року. Цілком очевидно, для хедхантингу. Саме про це були перші пости, навіть без здрастя. Пу сказав, даєш більше ракет, а для цього треба більше людей. І ще пахати у 3 зміни, а значить бажано не пенсіонерів. Треба була молода кров, і її вирішили заманювати у соцмережах. У тому числі яскравими картинками веселого і насиченого життя конструкторського бюро. Історіями про те, які тут усі активні і дружні. Ну, отак вони й перефоткали за 2 роки кілька сотень співробітників. На чому ми зупинилися? Волейбольна команда. Ось у такому складі вона у травні на якомусь всеросійському турнірі взяла бронзу. І ще 2 персональні нагороди за кращого нападника і кращого плеймейкера. Нападника навіть затегали. Дякую. Жуков Василій Сергійович, 22 роки, вчився у Москві, але сам місцевий дубенчанин, тож у гуртязі не тісниться. Остання відома адреса – ще один доволі новий будинок по вулиці Тверськая. Це, до речі, по сусідству не тільки з Васильєвим. Це ще й в один двір із головним інженером «Радуги» Утрівановим. Може, вони навіть зранку тулять на завод усі разом по підручку. Кращого плеймейкера не тегали, але не біда, ось де крайній, то він. Волейболіст, велосипедист, серфер і просто Дмитрієв Нікіта Владимирович, 32 роки, родом з Саратовщини. Освіта і актуальна адреса невідомі, зате відомо, що на «Радугу» інженер Дмитрієв працює щонайменше з 2017-го. Решта команди – екс-ВДВшник Денис Колбін, Глеб Баскаков і Олександр Швалєв. Чи Швальов, чи якось так, не знаю. Знаю тільки, що ми йдемо на рекорд, йому 21 рочок.
Серед волейболістів «Радуги» є ще один, якого на тому фото чогось немає. Хоча спортсменом року визнали саме його. Тяжкун Дмитрій Валерійович, 42 роки. Родом із Казахстану, але уже років зо 20 живе у Дубні і працює на «Радугу». Остання відома посада – провідний конструктор. Якийсь час він світився за адресою Гуртягина Свободи, але потім мігрував на уже знайому вам вулицю Тверськую, в одну з новобудов посередині між хокеїстом Васильєвим і волейболістом Жуковим. О, зі смішного. Ось фото спортсменів «Радуги» із ще якихось там змагань минулого року. В руках, зокрема, у Тяжкуна подарункові набори шоколаду «Ріттер Спорт». Цей виробник, нагадаю, відмовився виходити з рашки, аргументуючи своє рішення, зокрема, тим, що в Росії діти теж люблять шоколад. Не знаю, як там російські діти, а конструктори ракет, які вбивають дітей українських, шоколадками успішно нагодовані. А ще декілька тижнів тому серед співробітників «Радуги» були змагання з бадмінтону. Так от, оце їхні бадмінтонщики, бадмінтоністи, Коротше, оця в чорному – один зі свіжих рекрутів «Радуги». Міновщикова Ангеліна Олександровна, 23 роки, родом із Рубцовська, Алтайський край. Потрапила на «Радугу» буквально нещодавно, у прямому сенсі слова, щойно з-за парти. Причому парти цивільної. Але хай це вас не вводить в оману. Вона інженер-технолог у ракетному конструкторському бюро. Як її занесло на «Радугу» – хороше взагалі питання. Ангеліна закінчувала не якийсь воєнмех, а максимально цивільний транспортний. Рубцовськ, де вона виросла, і Омськ, де вона вчилася, від Дубни знаходяться на відстані 3 Україн. Але їй чогось треба було пхатися саме в Дубну і саме на ракетний завод. Або рекрутинг «Радуги» у Телеграмі, який читає 130 підписників, я 131. Або це все дійсно працює, або, я не знаю, може вона якась ідейна. От тут, до речі, ми можемо бути недалеко від істини, бо ви просто самі її послухайте. Мы сейчас выполняем гособоронзаказ, и я считаю, что участие лично мое в выборах важно не только для моего предприятия, но и для страны в целом, потому что хочется смотреть, как развивается Россия, как растет мое предприятие. І пофігу, що Росія росте за рахунок окупації сусідніх країн, а підприємство росте, власне, для того, щоб цю окупацію поширювати, бажано з максимальною кількістю руйнувань трупів. Таке мале, а вже таке безнадійно кончене. До речі, разом з Ангеліною для того сюжету давав коментар ще один юний інженер – Андрій Зайцев. Черговий випускник воєнмеха. Більш детально ми його ідентифікувати не змогли, але я лишу його тут чисто за оцю цитату. Наше предприятие ежедневно способствует решению сложных задач нашей страны. Как и сегодня, каждый гражданин может способствовать будущему нашей Родины. Сюжет, до речі, був про вибори. Навесні цього року холопи засвідчували вірність царю. Навіть не сумніваюся, за кого ці дві личинки проголосували. Як і ще один їхній колега, провідний конструктор Олександр. Эти выборы отличаются от предыдущих тем, что сейчас как никогда нужна консолидация общества. Мы выбираем наш вектор развития на ближайшие 6 лет, подчеркнул Олександр. З таким виглядом ніби дійсно досі вірить, що він щось там обирає. Зотов Олександр Олександрович, 31 рік. Родом із Саратова, там же здобув вищу освіту у звичайному виші. На «Радугу» працює щонайменше 8-й рік. Судячи з фото Зотова у соцмережах, він потрапив у конструкторське бюро орієнтовно у 17-му році. Принаймні цим роком датовані фото бейджиків зі спортивних змагань. До цього була армія, служив, до речі, судячи з фото та геотегів до них, на авіабазі в Енгельсі. А до армії, очевидно, працював ще на якесь оборонне підприємство. Адже у коментарях до його солдатських фото читаємо ось таке. Забрали, что ли? У тебя же отсрочка была. Какая отсрочка? Не было ничего. Ну, типа ж на оборонку же работал. Дмитрий, нашу армию это не волнует. Армію і батю майора ще, мабуть, варто додати. Олександр Зотов старший, майор у відставці. Сталініст і, в принципі, плавлений котілок. Тим часом по сторінці Зотова молодшого так одразу і не скажеш, що він з військової родини і зі збройного заводу.
Это чтобы быть, наоборот, поближе к людям, чтобы это... У нас нет как таковой локации, что вот вам сцена, вот вам зрительный зал, да? Мы стараемся работать и с людьми, мы стараемся работать с пространством замечательного скейт-парка. Є декілька фото з авіавиставок, але в основному він грає у музичній групі і діджеїть, організовує скейт-парки та вуличні фестивалі, тусить, подорожує, не тільки в окупований Крим, але й на Гоа, ходить по коміконах. А це що, безсмертний полк в Майнкрафті? Ви серйозно? Ну, десь вже мало прорватися. Окрім того, що Зотов конструктор, він іще входить до складу Совета молодих спеціалістів ГосМКБ «Радуга». Раніше був прям головою, а тепер заступник голови. А тому без нього не обходиться жодна туса молодого складу конструкторського бюро. Від інтелектуальних вікторин до не дуже, мабуть, інтелектуальних і взагалі дивакуватих ряжених конкурсів. Так, це фото ви вже бачили. Мабуть, пора пояснити. Це сльот молодежі під назвою «Back to the Русь». Вони там і грали в чехарду, і поганяли бусурманій. Та хто б вас самих бусурманій на якусь іншу планету мітлою вимів, а? Здається, більшість облич нам уже тут знайомі. Терещук, Сіріца, Лунєв, Зотов. А ось іще хлопець, у якого Зотов тепер заступник. Новий голова молодіжного совета Радуги. Теж Олександр, тільки Сиров. Рекрутер, тамада і немножечко замполіт. Але моя улюблена – дівчина, яку ви уже на багатьох фото бачили, але навряд звертали увагу. Живе втілення того, що зовнішність легко вводить в оману. Вона сидить у ВКонтакті під ніком Фай Куся. Її справжнє ім'я – Файруза Кусярбаєва. Їй 26 років і її сторінка виглядає як типова мілашна сторінка 20-річної дівчинки. Букетики, рожеві платячка, подорожі з хлопцем, інста-пляж, інста-прецель, інста-лайф. І все це максимально няшно, допоки не дізнаєшся, що Файруза Байрамгуловна уже щонайменше 3 роки працює інженером-технологом на ракетному заводі. Це, звісно, не весь фотоальбом, на весь жодного ефіру не вистачить. Тож традиційно усе знайдене передаємо компетентним і уповноваженим. Нам же лишається тільки з надією перевіряти новини у пошуках історій про бавовну у Дубні. А наостанок, знаєте, багато українців чомусь вірять, що війна і ворогування з росіянами закінчаться після зміни поколінь. А багато росіян чомусь упевнені, що ніколи не понесуть відповідальності за те, що роблять сьогодні. Я дуже сподіваюся, що після цього ефіру і ті, і інші зрозуміють, наскільки сильно помиляються. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця, і прошу не забувати про вподобайки, коментарі і поширення. Адже ви знаєте, що так YouTube покаже це відео більшій кількості людей. До зустрічі!